Напередодні святкової ночі чернігівці у приємній метушні. З самого ранку люди поспішають у справах. Хто за продуктами, хто за подарунками. Не дивлячись на похмуру погоду, підготовка до Нового року йде повним ходом. Ну, йду за продуктами, йолку вже украсила. Готуюся до свята і зараз йду щось купити до новорічного столу. Як звичайно. Салати, йолка, мандарини. Зараз їду в гості в сусідній город. Стол накриваємо, холодець заливаємо, олів'є, шубка, все як положено. Рибка, сельодочка. Ось бігаю по магазинам, да, закупляюсь, допомагаю своїй жінці, от, щоб місце приготувати. Настроєння прекрасне, не то, що погода. Прийшли такі, знаєте, дні, які тебе в дитинство вертають. Чомусь всі незадоволені 20-м роком. То, що були у нас проблеми, да, були такі визови, там, корона, да? Ковід, це 19-й, але це все наше життя. Не буде корони, буде щось друге. Тому треба всім більше оптимізму.